Грубо кажучи, він має зараз... Молодого сокола буревітра лікує запорізька зооволонтерка Олеся Кулик. Розповідає, пташеня знайшли патрульні у місті близько тижня тому. Воно лежало на землі та було занадто слабким, аби підвестися. Поліцейські його спіймали та привезли їй на лікування. Ось птах наразі має поганий стан хвостику, бачите, і пір'я. Наразі ще не можна якимось чином помити, це наслідок того, що птах хворіє. І наразі час від часу у нього є проблеми з клювом. По-перше, це знеболююче, а по-друге, це дається антибіотик, це дається, ну, один препарат, можна сказати, ентеросгель, оскільки він, скажімо так, мав деяку частину отруєння. Ось і там 5 препаратів, які даються, 2 тижні я буду лікувати. І якщо все добре буде на той момент, то тоді можна вже буде давати від глистів засоби і від зовнішніх паразитів. Годує буревітра Олеся Кулик замороженими мишами. Розповідає, коли птах зміцніє, почне давати йому живих, імітуючи процес полювання. А за півтора місяці планує готувати його до випуску на волю. Це не різкий випуск, коли ви просто кудись вийшли і викинули птаха. Якщо у мене їх небагато, я можу випустити їх вдома з вольєру. Вольєр залишається відкритим, і там залишається їжа для них, саме жива. І вони декілька разів, вони можуть і пару тижнів прилітати, їсти саме там, тому що вони звикли, і це якби їх будинок. Якщо птахів у мене багато, я випускаю їх в природньому середовищі, але щодня приходжу і розкидую саме ту їжу, до якої вони звикли. Олеся Кулик каже, соколи-буревітри мешкають не тільки у лісах і степах, а й у місті. Крім того, вони корисні, бо їдять комах та гризунів, зменшуючи їхню кількість. Вони дуже цікаво полюють саме в природі. Вони літають дуже високо, вони зависають, можуть 2-3 хвилини висіти, а потім стрімко падають вниз. І вони дуже хороші насправді батьки. Тобто вони там і тато, і мама. Вони дуже турботливі, наприклад, на відміну від голубів. Пустельги, буревітри, вони стараються виводити якусь кількість птахів. І вони дуже рідко, наприклад, знищують когось із своїх пташенят.